все розрушено, все. Абсолютно. Потолок висить. Оце залишилось, оце тільки стіночка. Це четвертий проєкт з 18-ти закінчених в цьому році. Плитка прекрасна, лінолеум, все прекрасно, нам все подобається. У Гостомелі відкрили відновлений багатоквартирний будинок на 69 квартир. На початку повномасштабного вторгнення мешканці п'ятиповерхівки ховалися у підвалах. Під час бойових дій через влучання снарядів будівля зазнала значних руйнувань. Були пошкоджені стіни, покрівля, вибиті вікна, двері та фасади. Мешканці будинку саме організувалися, зібрали кошти і за свій рахунок після роботи приїжджали і перекривали дах, прибрали все сміття, розібрали згорівші конструкції, купили покрівлю і самі все зробили. Найбільше постраждав 6-й під'їзд будинку, який був у напівзруйнованому стані. У ньому знаходиться квартира 74-річної Олени Євтушенко. Перед початком широкомасштабної війни пенсіонерка перебувала у своїх родичів у Білій церкві. Вона планувала повертатися додому 24 лютого. Втім, вперше змогла потрапити до свого будинку лише через півроку. Все розрушено, все. Абсолютно. Потолок висить. Оце залишилось, оце тільки стіночка ціла. А все було так, висіло, вода по коліну в під'їзді, криші ж не було, все ж воно тут забиралось. Ну, люди жили, тому що не було куди діватися. Житло пані Олени демонтували. Вона чекала на його відновлення 2 роки. Тепер жінка та її донька не стримують своєї радості від нової квартири. Плитка прекрасна, лінолеум, все прекрасно, нам все подобається. Дякуємо людям, які реально допомогли. Ну, бачите, мама улибається вже хорошо. Знаєте, як вона мені плакала? Каже, ти не розумієш, 70 років залишитись без житла. Ну, да. А тепер все, вона тепер хазяйка, житло в неї відновили, вже щось хоче, те з ним зробить. Капітальний ремонт багатоквартирного будинку розпочали у травні 2023 року. В рамках відбудови повністю відновили 9 квартир, місця загального користування, відремонтували під'їзди, утеплили горище та облаштували нову покрівлю з вентиляцією. Це четвертий проєкт з 18-ти закінчених в цьому році. І наша з вами мета – спільно, разом, згуртовано відбудувати кожне місто, кожну громаду, кожний будинок. Відновили будівлю коштом президентської програми «United-24». Технічний нагляд за роботами здійснювали міжнародні партнери організації ПРООН. Ми продовжуємо працювати з правительством. And the communities to make sure that returns are possible, that returns are dignified, and most importantly, that returns are done in the best manner possible. This is where we want you to count on us as a partner and someone and an organization that supports Ukrainians across the country. Ми продовжуємо працювати з урядом, ми продовжуємо працювати з обласними адміністраціями з метою повернення житців і повернення людей до своїх домівок. Основними зауваженнями на об'єкті стали строки виконання робіт, які посунулися на півроку, зауважив начальник КОВА Руслан Кравченко. Ми намагались давати час для усунення всіх недоліків, і вже ж ми після кожної дії, після допуку кожного рішення, ми запитували дозволу у ПРООН, який є об'єктивним спостерігачем під час відбудови. І після погодження всіх дій ми або надавали можливість усунути всі недоліки підрядникам, або розривали з ними договори. Після бойових дій на Київщині було зруйновано та пошкоджено понад 30 тисяч об'єктів. З них 25 – багатоквартирні та приватні будинки. Завдяки державним програмам та допомозі міжнародних партнерів вже вдалося відновити 17 тисяч об'єктів, більшість з яких – це житлові будівлі. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Медіапогляд».